Рівно рік тому юний сміливець наважився на крок, який назавжди змінив його життя. Ты уже не чувствуешь себя там мальчиком с Краснодара, который где-то там, божечки, пустите меня на сцену, я хочу поспевати. Ты чувствуешь себя нужным. Тут він повірив у мрію. Я помню, как мы отсчитывали секунды 10, 9, 8 и так далее, пока не начнется шоу, и у тебя так сердце тудук, тудук, тудук. Один з найуспішніших випускників другого сезону. Много концертов, много выступлений, интервью, всего-всего. Это очень интересно. Но никогда не будет так, как здесь. Здесь это было очень, очень по-родному, по-домашнему. Його експресія змушує затамувати подих. А відвертість зачудовує. X-Factor такое, что навсегда. Недавно развесили афиши тура X-Factor, и смотришь, ищешь своє лицо, думаешь, где же я? Но, к сожалению, не находишь. Сьогодні він повертається на легендарну сцену, аби сказати нове слово у сучасній музиці. Это просто большой подарок. Подарок того, что ты можешь снова выйти на эту сцену в качестве исполнителя и просто наслаждаться этой атмосферой. Вот этого я очень жду. Ліричний, цілеспрямований, вдумливий Владислав Курасов. Снова
Владислав Курасов на сцені шоу «Х-фактор». Владе, візьми, будь ласка, квіти. Спасибо большое. Все, як у старі добрі часи. Привіт, Владе, привіт. Я щаслива тебе бачити. Ми з тобою рік не бачились. Але я знаю, що за цей час в тебе сталося дуже багато чого цікавого. Твоє життя більше не схоже на будні звичайного школяра. Я стежила за тим, як ти переміг у проєкті «Зірковий ринг». Ти краще сам розповідає, що в тебе нового? Очень много нового, на самом деле, и так всего и не вспомнишь, так всего и не расскажешь. Год был сумасшедший, и я безумно благодарен X-Factor, что дали мне возможность заниматься тем, без чего я просто не могу. Спасибо. Муа. Дякую. Я пишаюсь тобою. Это ты еще один приклад того, що найзаповітніші мрії здійснюються. Головне щиро у це вірити. Прагнути, звісно ж, багато працювати. Знаю, що ти пильно стежиш за третім сезоном. Так, так, так. І визначився своїми фаворитами? Ну, насправді, мої фаворити вже пішли з X-Factor. Да, Ігорю, так, так, так. Я дуже люблю творчество Ірини Дубцової, і даже не поэтому. Я болел за тріо «Диверсія», потому что ребята очень живые, очень драйвовые, и мне вот сейчас каждому участнику хочется подойти и сказать, вот сейчас вот вы должны кайфовать от того, что с вами происходит. Это самое крутое. Дальше будет сложно, дальше будет другое. А сейчас кайфуйте. А вот у «Диверсии», мне казалось, они действительно хотели, они действительно кайфовали, и за это «Диверсия», я с вами. Ну, я сподіваюсь, ми їх ще також побачимо і почуємо, звичайно. Дякую тобі. Мене дуже тішить, що ти вчиш українську мову. За рік такий великий прогрес, дехто протягом багатьох років не може вивчити українську мову. Переконана, ти ще не раз порадуєш, потішиш нас. І новими піснями, і новими перемогами. Я тобі щиро цього бажаю, але не забувай, з чого все починалося, з якої сцени. А X-Factor тебе точно ніколи не забуде. Обіцяю тобі. Дуже дякую. Успіхів тобі і натхнення. А це був Владислав Курасов. А я нагадую, що голосування ще триває. Четверо ваших улюбленців не знаходять собі місця від хвилювання. Кожен із них мріє, аби його ім'я сьогодні пролунало на цій сцені. Зараз на рахунку кожен ваш голос, кожен дзвінок, кожне смс-повідомлення може стати вирішальним. Подаруйте своєму фавориту щастя перемоги. Ми ще раз нагадаємо вам виступи кожного і номери, за якими можна їх підтримати. Визначайтеся хоч чийше.